Не дуже часто над Славутичем пролітають військові гелікоптери, а ще рідше вони приземляються у центрі міста на полі стадіону. У середу, 24 листопада, після обіду, така подія сталася і викликала досить велику кількість глядачів. Вони стали свідками інспектування українсько-білоруського рубежу заступником міністра внутрішніх справ України Мері Акопян, яка перевіряла посилення нашими підрозділами лінії державного кордону, що приходить у Чорнобильській зоні відчуження КПП Парашев-2 та Чернігівської області КПП Славутич. Також відвідала військову частину 3041 Національної гвардії України, що в місті Славутичі. Гвардійці цього підрозділу здійснюють охорону та оборону державного спеціалізованого підприємства ЧАЕС. Під час наради за участю керівників ВЧ-3041, місцевої поліції та прикордонного контрольно-пропускного пункту обговорили питання координації дії та передислокації сил у разі загострення міграційної кризи на кордоні з Білорусією. Окрім керівництва відомчих підрозділів органів системи МВС, на засіданні був присутній мер Славутича Фомічев, який, зважаючи на розташування міста поблизу кордону, висловив сподівання на посилення там присутності бійців Національної гвардії України, а також запевнив у всілякій підтримці Міністерства внутрішніх справ. А напередодні голова Чернігівської ОДА В'ячеслав Чаус разом з керівниками Національної поліції працювали в пункті пропуску Нови-Яриловичі. Ситуація на кордоні стабільна та контрольована, однак усі повинні бути готові до можливих варіантів подій. Громада визначилась з приміщеннями, де у разі необхідності можуть розміститись кадрові резерви. Голова Чернігівської ОДА звернувся до мешканців області, зокрема прикордонних громад, зберігати спокій та у разі появи у громаді підозрілих осіб повідомляти поліцію. Детальніше в експресі та у новинах Славутича.